Вітаю усіх. Спочатку хотів би подякувати вам за ваші пожертви і також прошу вас підписатися на наш канал і обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити оновлень важливих. На зв'язку у мене сьогодні Анатолій Кондратів і Марія Воробець, і ми продовжуємо наші передачі. Хотілося б кількома словами закінчити цю тему стосовно церков і стосовно відношення їх до духовності. От там у нас одна із коментаторш пише, що їй дуже ставало в церквах зле весь час. І я думаю, що Анатолій Ліч хотів би цю тему трошки прояснити. Я вам скажу, що те, що людина не притомніла в церквах, це нормально. Коли людина з позитивною енергетикою заходить в цей храм бедламу, скажу прямо, де йде повне відсмоктування енергії, то йде просто конфлікт. У людини в тілі є конфлікт, енергетичний конфлікт, тому вона не притомніла. Нікуди від цього не дінешся. Цікавий момент, що раніше ж на наших церквах не було Христа. Були інші символи, і ці символи можна побачити, між іншим, я побачив в музеї під відкритим небом в місті Переяславі. Зараз він просто Переяслав, раніше Переяслав Хмельницький. Тому людям треба розуміти, що прихід до церкви – це віддача енергії, це просто втрата енергії. Значить, знесилення, і не думайте, що вони очищуються там. Ні, знесилення – це перш за все не очищення, це перш за все відсмоктування вашої енергії. Тому ходіть на природу, ходіть до лісу, ходіть, дихайте свіжим повітрям і вдихайте прану від сонця, від природи, від нашої батьківщини. Дякую. Як у минулій програмі казала Марія, що вам треба усе любити. Коли ви любите, ви віддаєте. Чим більше ви віддаєте, тим більше вам приходить нової енергії. І ситуація в тому, що багато людей нікого не люблять, і тому їм, мабуть, така процедура, як оце дійка у коров, коли вони ходять і носять в собі оце, приходять з пашні, у них там повне вим'я молока, тобто енергії. І ви приходите в церкву, вас подоїли, і багато людей від того відчують полегшення, бо воно все-таки кудись ділося, да, ця енергія. Але я не думаю, що хтось хоче бути тут із нас дійною коровою, краще свою енергію витрачати самостійно. Тут можна знову ж прийти до наступного запитання. Мені цікаво, що ви скажете на рахунок мови і слів? Я в тому сенсі, що слово може вбити, а може оживити. Як ви прокоментуєте вірш Лесі Українки «Слово моє, ти єдина зброя», ми не повинні загинуть обоє, може в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Це пише нам Міра Аргент. Дамо слово пані Марії спочатку. Жінка питає, жінка хай відповість. Я потім продовжу. Ну, я дуже коротко. Звук, а особливо українська, це перша мова у нас на планеті, тому що вона дуже образна. І звук, він структурує, він дійсно діє на простір, і звуком можна зробити дійсно багато чого, а структурований образний звук, який влаштований вже так по законах буття, він, тобто відповідно до істини, відповідно, слово українське, ну там слово, воно відповідне до, скажімо, до суті предмету. Воно відповідає суті предмету, отже воно звуком відображає сам предмет. Саме те якусь. Воно суть предмету, відображає суть предмету. Скажімо так, наша мова, беру нашу мову. Так? Ось, тому дуже чітко і ясно стає, от, наприклад, якісь там слова, будь-які слова, скажімо, то понятно, про що мова, правильно? Отже, дійсно, мова, слово, а колись ми були небагатослівні і думали перед тим, що, чим звучати. Тому що кожне слово, це як є така цитата, не горобець. Адже завжди треба думати, що вимовляєш. І, до речі, мудра людина, в котрої дуже багато знань, вона говорить повільно, тому що це багато знання, в одне слово дуже важко вмістити. Ну, ви помічали, коли от десь якийсь такий, ну, потужний письменник там, чи філософ, чи що, як він відповідає. Він завжди одне слово, потім, ну, тобто повільно.
В нього нема швидкомови, тому що таляпати язиком – це не наше, не природнє наше. Ми повільно вимовляємо кожен звук для того, щоб він доносився до... І це дійсно, Леся права, поезія, вона дуже, дуже гарно доносить істину, доносить те, що має на увазі автор. Дякую. Ну, тут два слова я хотів би ще додати, так, що це мається на увазі наша мова українська, яка сама високоенергетична і саме точніше передає предмет. Тобто ми всі маги взагалі, і навіть в Біблії написано, що на початку було слово, хоча там на початку було не слово, а намір взагалі, але це звичайна магічна практика. Кожна магічна практика, як вона починається, що ти, по-перше, створюєш намір, і потім його озвучуєш, тобто запускаєш у всесвіт вібрацію, тому що нікому не цікаво розглядати, що в тебе там в голові з твоїм наміром робиться. Так? Потрібно його озвучити і потім відпустити третє це, щоб воно пішло вже матеріалізуватися. І якщо ви точно озвучите намір, а не так, як не точно, якісь мови, от, наприклад, українською мовою вродлива дівчина, як каже Анатолій Ілліч, а на русскому язикі цього діла переділили, вона уродлива, да? Тобто, урод і врода. Да? Дивіться, ви одне і те ж слово, але в різних сенсах використовуєте. Але слово діє тільки в справжньому сенсі. І от, наприклад, я ще кілька таких прикладів можу навести. Наприклад, у нас лікарні лікуються, у них больниці боліють. Так? У нас лікар, да, той, хто лікує, у них врач, той, що бреше. Да? І ці всі слова. Тому я вам рекомендував прислухатися до нашої рідної мови, коли ви будете ці наміри створювати, їх озвучувати. І озвучувати їх краще з такою рідною мовою. А далі, я думаю, Анатолій Ілліч трошки продовжить. Я хотів би коротко розповісти про історію нашої мови. Я не буду розповідати про ті сотні заборон. А чому? Чому ці заборони виникали, та й зараз вони є. Тому треба просто зрозуміти, чому. Перш за все, коли в нашу країну заповз юдохристиянізм, а він заповз до нас з Московії, ніхто Київ не хрестив. Це попівська брехня. Він заповз з Московії, юдохристиянізм, то перш за все у нас перебудували всі наші храми на юдохристиянські хрести і заборонили згадувати нашу історію. Наша історія була винищена. Так от я хочу в двох словах розповісти. Перш за все, ще десь 10 тисяч з копійками років тому на території Європи була створена держава на конфедеративного типу, яка називалась Ятва. Ять літера – це нашою мовою «і», а «ва» – важлива. Тобто це поєднання, дехто з письменників каже «скупа». Скупа, з'єднання. Таким чином, і навіть Мавро Орбіні 1601 року писав, що на території Європи існувало об'єднання вінедів, антів і словенів. Нас він не відносить до словенів, до слов'ян, нас він відносить до антів. Так от, що це за об'єднання, що це за ятва? Ми себе називали ятв'язи. Ятв'язи. Після цього церква перебрехала язи на язиче никаючи, тобто язиче – це народ, а никаючи – зникаючий, тобто на вигнанців з роду перебрехала церква спеціально це було зроблено для того, щоб просто знищити нашу першу мову, а наша мова, перша мова називалась ятв'язька волода. Що це за мова? Це мова, якою наша сутність розмовляє з нашим мозком. Це мова найвищого духовного рівня. І це всі люди на планеті Земля цією мовою спілкуються між сутністю і мозком. А вже потім мозок іншої нації перекладає на іншу націю, але перші елементи там ятв'язької володи. Якщо хтось мені не вірить, думає, що це мої видумки, а так дехто каже, хай прочитають синопсис київський, хай прочитають
Хроніки Сафроновича. Там описується, що це за мова. Особливо у хроніках Сафроновича дуже чітко написано, що це мова, якою говорили в цих місцях, плюс чеська, плюс хорватська, плюс. Тобто всі мови так званого слов'янської спільноти – це і є наша ятвяська Волода. Якщо, знов-таки, невіруючий Фома, хай візьме і підніме перший статут Великого князівства Литовського. Він написаний новоятвяською мовою. На 90% українець розуміє її. Так от, що кажуть сьогодні незаангажовані дослідники? Українська мова на 70% збігається з ятвяською Володою. Білоруська на 60%, польська на 50%. Про інші я не кажу. Це ті найближчі. Тобто ми найбільше зберегли тої архаїки, тої справжньої духовної мови. І ми маємо не просто її підтримувати, ми маємо її розвивати. Ясно, що це деяким володарям світу не подобається, тому і перше, що б'ють по мові, зверніть увагу, знищують мову. Сьогодні церква, ну, вчора церкви, скажімо так, церква, церковні діячі, там як Гундяєв, що казав, український язик не угоден Богу. Якому Богу? Це зрозуміло, так? Ну, якому то, мабуть, Богу, він їхнього Бога мав на увазі. Так. Його особистого. Так, не угодно Богу. Ви собі уявляєте ці слова, як можна зрозуміти? Так, це іде пряме знищення для того, щоб людина опускалась, а не піднімалась. Ви розумієте? І так і працює сьогодні церква. На жаль, і українська також. Якщо наша українська все одно насаждає юдофілію, то російська ще насаждає меншовартісну юдофілію. Ви собі уявляєте, що з нас роблять? Чому ми сьогодні вибираємо не українців до влади? Тому що ми меншовартісні юдофіли. Чому ми підтримуємо не українців? Тому що ми меншовартісні юдофіли. Чому ми погано живемо? Тому що ми меншовартісні юдофіли. Чому ми погано працюємо? Тому що ми меншовартісні юдофіли. Це головна наша біда. І тому давайте згадаємо пророка Шевченка ще раз, я його в соте зразую. Церква, домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна. Так от, поки ми не розвалимо церкви в своїх головах, це я буду в соте, я буду тисячу раз казати про це, допоки ми не встанемо з колін, на які нас поставлено. Так що головне завдання – розвалити церкви в наших головах. Як тільки ми це розвалимо, наша мова почне працювати з нашою сутністю напряму, дуже чітко отримуючи певні знаки, певні маніфестації, і ми почнемо жити по-людськи, а не так, як живемо ми зараз. Дякую за увагу. Так, ну, бачите, Анатолій Ілліч таку емоційну промову зробив. Розгорнуто пояснив. Ну, я не знаю, вже, на мою думку, це вже всім має бути зрозуміло. От, і багато хто це почуває відчувати, там повертатися до нашої мови, а дехто навпаки в іншу сторону йде, але це якби нормальний процес, не всім же бути там четвертому-п'ятому вимірі, якщо йому подобається третій чи другий, ну то він туди і повертається, що робити. От тим паче, що в мене було кілька прикладів, що коли я навчався, скажімо, у цій школі духовній там, і ми багато пішли, я вважаю, що значно краще було, ніж у християнстві там навчився чогось там, я зрозумів і пішов. Але хто не пройшов християнство, в свій час були такі випадки, коли люди повернулись назад. І тут нічого такого немає, то що кожен має пройти свої уроки, які він має пройти. Просто деякі уроки можна проходити на чужих прикладах і на своїх. Ну, помилках навчається, мається на увазі. Того кожен вибирає свій шлях, тут такого нічого немає. І я думаю, що нам можна перейти до наступного теми, наступної точніше. Тому що запитання, я дивлюсь, тут вони начебто всі такі, ну, достатньо типові, і на які ми вже дали відповіді. А хотілося б якусь таку нову тему розглянути, наприклад, стосовно штучного інтелекту, який зараз кругом запроваджується, починаючи від якогось смартфона там і закінчуючи вже навіть скоро в прасці буде і в холодильнику штучний інтелект. Питання виникає в тому, якщо є штучний інтелект, чи потрібні взагалі люди на землі,
і що нам несе цей штучний інтелект, для чого він створений і як його використовують. Дивіться, добре, давайте трошки ще розкрию трохи цю тему. В Вікіпедії можете подивитися її визначення. Один з яскравих прикладів є така гра Го китайська. Вона як нагадує наші шашки, але вона достатньо складна і там дуже багато варіантів виграшу. І комп'ютер вже давно прораховує точні ігри, навіть на смартфоні, на такому, як у мене там вже 10-річному, можна встановити програму, яка обіграє гросмейстера в шахі. Тому що в шахах все чітко визначено, всі фігури ходять чітко, і якщо ти можеш прорахувати на більшу кількість ходів наперед, то ти якби і виграєш. І тому цей смартфон обіграє будь-якого нашого гросмейстера. В грі Го було набагато більше варіантів, і ті, які там гросмейстери по Го, чи як їх там називати, спеціалісти, вчителі, вони обігрували весь час всі комп'ютери. І потім, коли створили перший штучний інтелект, то вони записали всі відомі комбінації, які були у них у цей штучний інтелект, пограли з ним, і потім дублювали його сам на себе, і зробили, щоб один штучний інтелект грав з іншим штучним інтелектом. І після того, що там утворилося, вони не знають, як воно там відбувається, бо вони за цим не могли слідкувати, це все знаходиться внутрі в мікросхемах, і людина не може туди заглянути, точно так і в мозок живий. Ніхто не може подивитися, тільки розрізавши його і говорить, о, да, такий мозок був такий у цієї людини, але людина буде не жива. Точно так і з штучним інтелектом уже. І після того ця машина, цей штучний інтелект самонавчився, і машин learning, так називається, машинне навчання. І ці машини навчилися і почали обігрувати цих спеціалістів людських в Го. Ніхто не знає, які в них там методики і все решта. Оце приблизно такий невеликий приклад розвитку штучного інтелекту на Землі. Дякую, гарно. Це не обмежиться однією передачею, його частиною передачі. Це тема така досить обширна і серйозна, і вона надважлива зараз для людства. Чому? Тому що потрібно розібратися, що таке штучний інтелект. В одній із передач, є така передача «Познер» із Черніговською, яка нейробіолог, вони міркують, що таке цей штучний інтелект, чи є він загрозою для людства взагалі. І там вони підіймають питання, прийшли до такого висновку, якщо штучний інтелект набуде сутність власного «я», то тоді йому не потрібна буде людина. І оцього найбільше боїться людство, тому що він почне керувати людьми. А як його діяльність дуже швидко перепрацьовує цю інформацію, вона швидше від людського мозку, скажімо так, тому що так навчили людей, мозок працює на дуже маленькому відсотку, то люди бояться, що вона почне дурити людей, таким чином може знищити людство взагалі з планети Земля. Отже, до чого тут мова? Яке може бути сутнісне я особисте я у штучного інтелекту? Штучний інтелект — це перш за все база даних. Інтелект. От у нас людина чим відрізняється? Чому людина зараз відірвалася від власної суті? Тому що в неї заклали базу певну даних. І вона керується тими знаннями, які є у цій базі даних. Отже, треба зрозуміти, що людина стала подібна до штучного інтелекту. Тільки тому, і вона зараз повторює ту ж саму помилку, створивши штучний інтелект, боїться, тому що вона не знає своєї природи. Отже, скажімо так, щоб ясніше пояснити, що таке свідомість? Свідомість — це є все, що нас оточує. Тому що все свідомо наповнене, все, скажімо так, мудро налаштоване, все структуроване. Ми ж бачимо, як настільки досконала природа, наскільки наше біологічне тіло все працює і так далі. Отже, що це є свідомість. А людський розум — це вектор. Це і думка, це самою своєю структурою думки не дозволяє сприймати всю свідомість. Тобто свідомо людина, усвідомлення і думка, і мислення — це дві різні речі. І думання. Процес думання і процес усвідомлення — це дуже велика різниця між цими поняттями, як такими. До чого? Це дуже глибока тема, тому що от саме
штучний інтелект – це є та сама база даних, яка може в тому інтелекті, як центрову точку, це можна вважати особистісне «я», тому що воно регулюється певною цією центральною точкою, але це тільки в межах бази даних. Отака база даних закладена, хай вона умножиться, але це все на одній площині знаходиться. Тобто не те, що свідомість, а інтелект штучний, він знаходиться лише на одній площині сприйняття, тобто перепрацьовування інформації, і далі воно не виходить. Тому не те, що не слід боятися. Людський розум, вже дослідили науковці, що мозок людини має стільки нейронних зв'язків, скільки елементарних часток у Всесвіті. Тобто, якщо ми беремо, тому що дуже існує така думка, що людина не може осягнути повної картини реальності. І чому ми по образу і подобі, скажімо так? Тому що людський мозок може осягнути повну картину реальності. Він мало того, що передатчик, але чому він передає таку обмежену кількість? Тому що налаштували, засунули базу даних в людину, і таким чином і людина, опираючись на цю базу даних, не бачить реальності в повній мірі. Тобто повторює цей штучний інтелект. Ось. І ще раз кажу, що якщо замислитись лише над цією темою, що таке штучний інтелект, і що таке розум людини, який він обмежений, і працює він як штучний інтелект, а що його обмежило, це саме оце егоїстична система, котра налаштувала людей. Ми, по-перше, як говорить Анатолій Коноваленко, Кондратів, ми в кожній передачі про це говоримо. Людина існувала взаємодією з природою. І якщо брати дійсно нашу мову, вона сутнісна, вона передає суть речей. Тобто вона вібрація її звуку передає суть речей. Ось. І це основа. Завдяки цьому ми можемо глибше розуміти і так далі. І ми можемо розширяти оце. Але це дійсно, коли воно відповідно з законами буття всього, а не по певній базі даних, в котру вкладений розум людини. Ось так. І тому зараз людина ще раз створила себе саму, подобу себе самої в цьому штучному інтелекті. Звичайно, що штучним інтелектом управляє певні сутності, скажімо, які впровадили цей штучний інтелект, але вони і управляють і людським розумом, скажімо так. Це ми бачимо, це картина реальності нашої земної, скажімо так. Тому що в кожній країні є своя програма, свої цей і так далі. Зараз, тільки чуть-чуть розсовуючи ці рамки, в деяких освітніх програмах існує енергобіологія, енергоструктури, як вивчають, це вже в вищих закладах Норвегії, знаю, і так далі. А це вже потрошки людина втікає від тих рамок і починає пізнавати свою природу. Але це тільки початок, дорогі мої. І вам варто прислухатися все-таки, що який штучний інтелект керує вами, що ви самі стали штучним інтелектом завдяки оцій базі даних, які вам заклали, а не розширюєте свою природу свого ж власного буття завдяки усвідомленню свідомості. Свідомості як основи духу. Тут, дивіться, як основи духу. Марія, тебе трошки зупиню, бо ти заходиш все далі, не пояснюючи суті. Давайте розглянемо просту тему. Ми знаємо, що людина має не тільки оцей шматок м'яса, як це сидить перед вами, там і видно його цією камерою показує, а людина складається з багатьох енергетичних щитів, які і зрештою на самому верху знаходиться дух або абсолют, який до цієї людини під'єднаний за допомогою цих енергетичних тіл. Я не буду їх перечисляти, ви всі їх знаєте, як в тому фільмі про доктора Стренджа, вони намальовані на тих картинках, що продають на базарі, як він сказав, я не можу в це повірити, там, він мав базар в Катманду.
І виходить те, що штучний інтелект – це от тільки такий шматок м'яса, який сидить перед вами. В нього немає ніякої інтуїції. Він все чисто прораховує. І з нас також намагається цей штучний інтелект, нас довели, що є. Наприклад, у нас вже, якби, ми не громадяни, ми не люди, ми фізичні особи. Тобто фізичне – це те, що можна взяти рукою, потрогати, да, і почіпати, і посадити перед вами. І фізична особа, вона, як ви бачите, подивитися, вона не має ніяких прав. В неї є тільки обов'язок і є номер, цей номер, ідентифікаційний номер, за допомогою якого її там обліковують в інших базах, що така-то фізична особа, в неї є там, типу, якісь там, ну, скіли, як говорять час, або навики, або там вміння, вона там або англійською може розмовляти, або вона там, наприклад, ну, копає добре, чи вирішує якісь математичні задачі. Її для цього використовують і тусують оці всі фізичні наші чи біологічні тіла, правдивіше каже Анатолій Ліч. І оце от є оце показник цього штучного інтелекту. І багато людей себе якраз і вважають цими шматками м'яса, а не вважають себе великими сутностями. І таким чином вони блокують доступ до всіх своїх інших тіл, і загалом, і до Абсолюта, чи до Бога, чи як сказати іншим. І спускаються на рівень оцих машин, які цього доступу не можуть мати по природі. Ну, уявіть якусь ауру у комп'ютера. Ви бачили ауру у комп'ютера, чи там якісь інші тіла навколо комп'ютера створені? Да, є якісь там магнітні поля, але це все як сурогат, як от замінник чогось. Жити в сурогаті завжди, ну, приводить до того, що ви, скажімо так, будете самі сурогатом. Ну, я не знаю, як це сказати, навіть, тому вже буде образливо. Добре, так, так, ти так, добре воно, все пояснюєш, ти то уточнюєш просто. Да, воно якраз приведе тільки до того, що взагалі, ну, ви будете існувати як та машина, яка і ржавіє, і от ми вже побачимо, що наше тіло фізичне весь час старіє, як ото машина, на якій хтось їздить, бо вона там ржавіє, у кого швидше, у кого там ще щось. А якщо ви маєте зв'язок з своїми вищими тілами і загалом самим Абсолютом, тобто знаходитесь в дусі, то ви вічний, як і той дух. Розумієте? Оце, що я хотів трошки додати. Так. Тому це насправді так, ти все-таки закінчив. Ми знаходимося в свідомості, і ми є цією свідомістю. Розум – лише вектор. Розум – це про щось конкретно. Свідомість – про все. І ось до чого мова, що наш вектор спрямували не туди. Наш вектор мало того, що дуже обмежили, а ще й не туди спрямований. Отже, якщо ми спрямуємо вірно вектор, він буде розширюватись розум, і він не буде як виглядати, він виглядає як штучний інтелект. І він не буде так працювати, як штучний інтелект, саме тільки в певній базі даних. Певна база даних – це обмеження нами. Школа, релігія, наука кінці кінців, тому що ми знаємо Нобелівська премія, на якій на кого працює, і так далі. Тобто дуже багато нам потрібно розкривати в природі нашій і в природі штучного інтелекту, який нам нав'язали. Дякую. Ну і дозвольте вже я тут скажу щось з цього приводу. Справа в тому, що технології ростуть дуже швидко, і тому мікросхеми скоро будуть придумані такі і зроблені, і випущені, котрі навіть стануть краще працювати, ніж наш мозок. І в цьому вина наша, і не тільки, а не когось там іншого. Ми не удосконалюємося, і це проблема. Ми справді працюємо тільки в певних рамках, наш мозок. І ми забуваємо. Один момент. Машина не має серця. А ми маємо серце. І серце – це той канал, котрий найперший має зв'язок з нашим духом, з нашим духовним тілом, те, що я пояснював. І тому машина ніколи не буде мати серце, ми серце маємо. Тому нам треба через серце іти досконалювати свій розум. Іти і досконалювати свій розум, розширяти нашу базу даних до безмежжя. І не боятись цього. Ми ж у своїй юдофілії обмежені страхом якогось юдейського бога, який, та ви що, та як так, та не може цього бути. Ну це просто інколи, коли слухаєш таких людей, ну не просто смішно, а дуже смішно, а потім починається жаліти їх. Ну як таких жалко. І таких дуже шкода, тому що їх багато. Наше завдання розширити свою роботу з вашим серцем і через серце прийти до того, щоб розширяти цю базу даних.
треба навчатись, постійно навчатись. Людина – це та біологічна система, яка має навчатись постійно. Постійно, не тільки школа, бо школа – це дуже різкі, жорстко обмежені рамки. Університет – це також рамки, так, ширші, але треба закінчити 10 університетів. Я не кажу, що обов'язково формалізувати папером це. Ні, але треба постійно навчатись, постійно. А що ми робимо? Ми забиті соціумом, тому що треба заробляти гроші на харчування, треба заробляти гроші, щоб дітей водити до школи, до ясел, чи до садика, чи до школи. Треба бігати, треба платити за комуналку, треба за те, треба за все. І таким чином ми залишаємося обмежені тими рамками, про які говорила пані Марія. Отою базою даною, яку завтра переплюне штучний інтелект. І ми станемо слабкіші за штучний інтелект. Тому я кажу, що, дорогі мої, почніть працювати з серцем. І через серце йдіть до свого розуму. Через серце. І серце вам допоможе в цьому. Інакше ви не можете. Я на своїй сторінці ще раз продублюю цю статтю, як працює серце, для того, щоб ви більш детально, хто хоче, прочитали і зрозуміли це. Мої слова. Дякую. Основа – це те, що матеріалізм, матеріальні поняття, що існує первинна матерія, а вторинна ідея, тобто дух і так далі, ну, духовність, це зламало все наше розуміння, взагалі, законів буття. Людське, земне, людське. І таким чином обмежило доступ до нашої істини, до нашої природи. Отже, слід розвиватися духовно. Розвиватися духовно. Дякую. Тільки одразу хочу одну примітку. Духовність – це не значить ходити до церкви і просити юдейського Бога про помилування. Це не духовність. Це навпаки. Це падіння. Це падіння в прірву антидуховності, тупості, убожства і чого там завгодно. Духовність – це, перш за все, прийняття, розуміння та усвідомлення законів Всесвіту. Ось на цьому я хотів би закінчити. Я хотів би додати, що штучний інтелект, він і створювався загалом як інструмент, і говорити, поганий він чи хороший, немає сенсу, от, ніж він і не поганий, і не хороший. І можна різати яблуко, а можна зарізати людину, і від цього якби його суть не міняється. Ніж є ніж. Точно так є штучний інтелект. І тут питання в іншому, скажемо, хто буде під ким. Або ми будемо служити штучному інтелекту, як в фільмі «Матриця», або інтелект штучний буде служити нам, залежить від кожного з нас. Чим більше буде таких людей, як ми, маю на увазі людей, які займаються духовним розвитком, тим швидше з'ясується напрямок руху, хто і як і де буде. Проте, скажу вам відверто, що все одно ніколи не нижче не перемагало вище, нижні сутності не перемагали вищі. Це завжди бувало, якби, можливо, якісь там були періоди, коли хтось там панував чи домінував, коли хтось в вищій сутності, наприклад, забували коріння своє, чи якісь знання втрачали, потім вони взагалі їх знову засвоювали. Ви ж бачите, в нас завжди, якби, будь-яка революція починається з тих, що знищують вчених і інтелігенцію. Книжки палять, як в Германії, чи ще щось. І якщо Анатолій Андрійович не згадував, що знищували українську мову, то так же ви можете пошукати, що знаходили стародруки і знищували їх одразу. Коли була тут ця русифікація ще за царських часів нашої території. Я би призвав вас тоді все-таки залишатися в дусі. Дякуємо вам за те, що ви допомагаєте вашими пожертвами. Підписуйтесь на канал, обов'язково натискайте на дзвіночок. І щасти вам усім. Пишіть нам запитання. До побачення, до наступних зустрічей.